Недільничний Амрія. Ще на початку реформ, більш ніж 2 роки тому, в уряді обіцяли натренованих, статних і, головне, професійних українських шерифів для кожного куточку країни. У кожне село. Навіть гроші з бюджету виділили на це. Та певно, що їх не вистачило, відтак, і проблема залишається невирішеною. Зараз, очевидно, до болючого питання повернулися знову і заговорили про те, щоб в Україні відновився інститут дільничних офіцерів. Що це означає? Розбиралась Катерина Ключка. Необхідно відновлювати інститут дільничих офіцерів. Про це заявив заступник голови Нацполіції України Олександр Фацевич. Виявляється, в нашій державі величезна проблема з правоохоронцями на місцях. Наразі десь, може, ми забули про цей дуже важливий інститут. Ми маємо забезпечити мінімальним для дільничного офіцера. Не може дільничий офіцер поліції без робочого місця виконувати своє завдання. Без допомоги територіальних громад, які мають також бути заінтересовані в тому, щоб в нього був дільничий офіцер. У селищах та селах дільничий – це взагалі головний поліцейський. Він повинен знати кожну родину і бути в курсі всіх проблем громади. Це і нічні телефонні дзвінки, і ненормовані будні та фактично відсутність вихідних. А ще понад 70 кілометрів доріг щодень, каже Олексій Левченко. Дільничним офіцером на Рівненщині він працює вже 3 роки. Доводиться курсувати між 5 селами кожного дня. Під його захистом майже 15 тисяч населення. Він ще в університеті, він зразу після університету в Львові на роботу дільничим. Потім реформа, поліція, знову дільничим, потім старшим дільничим в Березному підвищення отримав. Експерти кажуть, такий щільний графік дільничні офіцери хоча й витримують, та насправді інститут дільничого в Україні має цілий ряд проблем, які не дають ефективно працювати таким собі українським шерифам. Брак особового складу. Одному дільничому у зв'язку з децентралізацією влади доводиться працювати в 5-6 селах. На дільничних покладають додаткові повноваження поліцейського. Відтак виходить, що фактично їх основне завдання – робота з людьми – опиняється на другому плані. Дільничний не має повноважень, щоб розслідувати злочини. Цю роботу покладено виключно на слідчих. Проте у багатьох ситуаціях через це робота дільничних гальмується. Злочинця шукають значно довше, ніж можна було б. Буває, не знаходять взагалі. Але корінь цих проблем лишається загадкою, адже більше 2 років тому і в Нацполіції, і в уряді обіцяли людям натренованих, статних та розумних дільничних у кожному селі. Навіть гроші на українського шерифа з бюджету виділили – 140 мільйонів гривень. Зараз міністерство розпочало вже 2-гу програму по запровадженню поліцейських на вулицях України, і не тільки в великих містах, але й в маленьких містечках і в селах. Я би це назвав така програма українського шерифа. Ще тоді експерти нам пояснювали, дільничні в селах не справляються зі своєю роботою. Їх елементарно мало. Тут якби на обличчя недостатня чисельність отих дільничих. Треба або якимось чином перегрупувати підрозділи МВС, більше виділити їх на дільничих, або дійсно зобов'язати зробити якийсь регулярний об'їзд. Минув час, про реформу поговорили, гроші з бюджету витратили. За ідеєю, у кожному населеному пункті мав би з'явитись свій поліцейський. Питаємо експертів, що ж змінилось? Лише уніформа. На дільничного одягли лише красиву обгортку. Всередині інституту все ті ж проблеми. Коли у тебе в підпорядкуванні, наприклад, 5 сіл, де відстань між ними там по 10-15 кілометрів, що ти повинен там протягом тижня, ти нічим іншим не займаєшся, як просто приїжджаєш на попутних машинах чи транспортних засобах до цього села, проводиш там півдня, інших півдня, то тобі треба знайти транспорт, щоб виїхати з цього села. І тому, це абсолютно неефективна робота. І воно, здавалося б, просто дільничних. Покладено насправді велике завдання. Тільки цього року, звітують в Нацполіції, незважаючи на проблеми, у деяких регіонах України близько 40% злочинів розкрили дільничні офіцери. В середньому 28% по всій Україні. Здебільшого це крадіжки, грабежі. У віддалених від міста населених пунктах, якщо не дільничний, то хто буде стежити за правопорядком? Поки поліцейські доїдуть на виклик, може статись непоправне. Тому часто люди беруться самі захищати від злочинців свої оселі.
Початок жовтня 2017 року до місцевого фермера у селі Карпилівка на Рівненщині вдерлось шестеро зловмисників. Вони зв'язали охоронця, а потім пішли до оселі господарів. Далі читаємо на сайті головного управління Нацполіції в Рівненській області. Розбивши віконне скло, потрапили всередину, де нанесли удар по голові невстановленим предметом 56-річній дружині власника господарства. Вдарили в обличчя 36-річній доньці та зв'язали хомутом ноги 38-річному зятю. 59-річний господар на момент скоєння злочину перебував на другому поверсі. Він узяв травматичний пістолет та вистрибнув з вікна на вулицю, чим налякав нападників, які, не довівши свій злочинний умисел до кінця, почали тікати. Експерти кажуть, через брак дільничних повної картини, який насправді рівень злочинності в Україні, ми не маємо. Скільки було крадіжок вчинено, скільки розбоїв, цього часто не знають поліцейські в обласному центрі, якщо люди самі обороняються і не покладаються на правоохоронців. Допомоги в розв'язанні проблеми знову уряд чекає від Європейського Союзу. Наразі є підтримка від Європейського Союзу, які намагаються там, де об'єдналися громади внаслідок реформи децентралізації, запровадити роботу, вони їх називають дільничними станціями, де запроваджуються, наприклад, дві посади дільничного, дві посади інспектора з профілактичних робіт, тобто це з попередження злочинності, і один це інспектор. Чи вийде відновити інститут дільничних офіцерів в Україні вже цього разу – питання. Дільничний повинен знати, чи не кожного в обличчя. Миттю бути на місці злочину, надати допомогу людині в разі потреби, реагувати на скарги громадян. Шалена відповідальність, величезне коло повноважень. Часто лякають потенційних дільничних офіцерів. Тому отримати цю посаду мріють далеко не всі. Тож у Нацполіції нині зізнаються. Професію популяризують, бо дільничних офіцерів просто не вистачає. А поки штат комплектують, у разі небезпеки самотній жінці чи старенькому дідусеві, особливо в глухих куточках України, розраховувати ні на кого. В жодній країні, я думаю, немає сил і фінансів у державі, щоб забезпечити до найменшого населеного пункту, щоб в них був свій шериф чи свій дільничний. І тому потрібно шукати можливості, як підсилити цю можливість, щоб справді хтось в державі, якийсь орган влади, контролював або допомагав у питанні підвищення рівня безпеки і правопорядку. Та надати місцевому самоврядуванню, зокрема об'єднаним територіальним громадам, можливість створювати аналоги своєї місцевої поліції, саме дільничних інспекторів, або підсилювати, у них є зараз можливість там інспектори з благоустрою, але не давати їм певних правоохоронних функцій.